Засвіти в серцях наших, владику, чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі, бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. При святим благим і животворним Твоїм духом нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангеліє від Йоанна сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та, хоч і як багато чудес Він зробив перед ними. Вони не вірували в нього, що збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рамено Господні кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісаї ще й так був сказав. Він засліпив їм очі і закам'янілим учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулися, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу Його і говорив про Нього. Однак чимало вельмож увірували в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги, бо вони любили більше людську славу, ніж Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос: хто вірує в мене, не в мене, а в того, хто послав мене вірує, і хто бачить мене, той бачить не мене. А того, хто послав мене, я є світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Коли хто слухає Мої слова і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Сьогоднішнє Євангеліє ще раз відновлює в нас запрошення Ісуса. Ходити у Його світлі, у світлі Його слова, а також бути вдячними за цей дар, який ми прийняли бути дітьми світла, дар, який Він нам виєднав через пасхальне таїнство, через свої страждання, смерть і Воскресіння. Ми чуємо також сьогодні, як дуже часто, щоб був прославлений Господь, часом маємо неначе затверділе серце, або часом. Не вміємо побачити шляхів Божої дороги, яку Він нам вказує, тільки для того, щоб коли навернемося, стали ще більш терпеливими. І незважаючи на нашу, на нашу замкнутість, як Господь нас провадить і супроводжує, як віддає своє життя. Сьогодні також можемо почутися і віднайтися всі у цій молитві, яку Ісус говорить, хто віриє в мене, насправді. Хто вірує в Господа, хто визнає Ісуса, насправді визнає Отця, який Його послав. Хто ходить у Його світлі, той насправді бачить світло Отця, Той перебуває в Отці. І також знову Сьогодні Ісус відкриває перед нами своє обличчя, називаючи себе світлом. Господи Ісусе, допоможи нам ходити у Твоєму світлі, допоможи нам бажати Твого світла. І у Твоїй присутності роздумувати над нашими вчинками, над нашими виборами в щоденному житті, над нашими постановами. Допоможи нам, Ісусе, вдивляючись у Твоє світло, у Твою присутність, славити Отця, який дарував нам Тебе, щоб через Тебе ми сталися дітьми Божими і дітьми світла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.